Для одних нагороди, а для інших скандал. Колишній капітан збірної України з біатлону Сергій Сенд співне на допінгу. Позитивну пробу було взято ще два роки тому, але результати оприлюднили тільки нещодавно. Федерація біатлону України провела внутрішнє розслідування в даті, якого спортсмен не зміг пояснити або спростувати факт вживання ним заборонених речовин. З огляду на це глухівчанину була надана можливість розстану другої проби, яка обійшлася б Сергію у суму близько 2,5 тисяч євро. Але оскільки Сенднів прийняв рішення завершити кар'єру, від подальших аналізів та розглядів справи він вирішив відмовитися.